Неприступне місто Вашингтон зараз нагадує фортецю перед штурмом. Так, американська столиця готується до інавгурації Байдена. Навіщо силовики заблокували значну частину міста і які останні плани Трампа перед відставкою? Дмитро Анопченко про все в подробицях. Грати, за ними інші, потім ще одні і ще. Величезна територія в центрі Вашингтона зараз повністю ізольована. Ось подивіться на мапі, яка вона масштабна. Червона – це заборонена зона. Закрили прохід до головних урядових будівель і навіть мости перекрили. На вулицях поставили металеву сітку і встановили бетонні блоки. Автотраси блокують вантажівки з піском. Побачивши все це, телекомпанія ABC охрестила столицю фортецею Вашингтон. І це так. Варто лише додати, ця фортеця, судячи із заходів безпеки, готується до штурму. Більшість автобусних маршрутів зараз скасували. Власною машиною у Вашингтон в'їжджати заборонили. Тому єдиний спосіб дістатися до центру американської столиці – це, як ми зараз робимо, на метро. Ну, тим більше, що воно абсолютно порожнє. Потяги без пасажирів їдуть нікуди. 13 станцій у центрі міста зачинені. Ті, які ще відкриті, на кордоні зони оточення. Коли виходиш назовні і впираєшся в огорожу, яку цілодобово контролює Національна гвардія. Військовиків вже перекинули 9,5 тисяч. Раніше, в день інаугурації, тут традиційно збиралися люди, щоб спостерігати за подіями і відчути себе частиною історії. 2009-го, наприклад, майже 2 мільйони американців прийшли. Але зараз влада, і це вперше, просить жителів країни взагалі відмовитись відвідувати столицю в дні церемонії. Кажуть, сидіти вдома і спостерігати за всім по телевізору. А щоб відбити бажання таки приїхати, закрили частину готелів. У них розмістили військових. Відомий сервіс з оренди житла Airbnb на тиждень скасував усі замовлення у Вашингтоні і передмісті. А залізниця обмежує продаж квитків на потяги, що прямують до столиці. Ну і ось це найближче до американського конгресу міста, куди ще можуть підійти жителі столиці, які не мають запрошення на інаугурацію, ну і відповідно не мають перепустки у зону очеплення. Подивіться, кілька кварталів до будинку Капітолію, його видно, але розгледіти деталі неможливо, а ближче до 20-го числа навіть сюди людей вже не пускатимуть. Інаугурацію проведуть на традиційному місці, сходах Капітолію, але в урізаному форматі. Зокрема, скасували парад. А бути присутніми особисто дозволили тільки конгресменам, кожен із яких може запросити тільки одного гостя. І навіть незважаючи на такі екстремальні заходи безпеки, ФБР заявляє про ймовірність спалахів насильства і в інших містах США, і тут, у Вашингтоні. А мер столиці скаржиться. Мовляв, центр ми взяли в кільце, але на околицях так само можливі сутички і навіть теракти. Я дуже стурбована щодо інших районів Вашингтона, де живе 700 тисяч людей. Поліція міста працює і зі спецслужбами, і з армією, щоб запобігти атакам у спальних районах, які поза зоною оточення. ФБР моніторить телефонні переговори і соцмережі, щоб відвернути ймовірні напади. А паралельно з'ясовує, чи не отримували учасники недавнього штурму Капітолія гроші з-за кордону. Іншими словами, чи немає російського сліду, тобто фінансування з Кремля. Ну а у Трампа на прощання готують грандіозне помилування. Як дізналася преса зі своїх джерел у Білому домі, у переліку буде понад 100 людей. Причому місця в цьому списку начебто продавали. ЗМІ навіть наводять прізвища з близького оточення глави держави, тих, хто брав гроші і суми. Ну а головна інтрига, чи наважиться чинний поки що президент після скандалу зі штурмом Капітолія та другим імпічментом помилувати самого себе? Чекати недовго. Указ має вийти вже завтра. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».